очень плохо. Почему? Труханов себя не оправдал. Он должен был отстоять памятник. Я считаю, что памятник ни в чем не виноват. Дурниць у нас вистачає і дурних теж вистачає. Декілька депутатів не хочуть голосувати, і тому їх не буде на сесії. Пушкін, може він наш письменник? А чому вирішили, що він російський? Треба ще Пушкіна демонтувати. Його потрібно втопити в морі Чорному. К истории надо относиться уважительно, но было и было. Соревнування такі у нас. Хто більш там щось зробить поганого. Ми спіймали мера Одеси Геннадія Труханова перед сесією міської ради, де будуть голосувати важливе історичне рішення про демонтаж пам'ятника російській імператриці Катерині II. Цей пам'ятник є визначальним історичним маркером, адже російська пропаганда досі спекулює, що Одеса – це нібито руський город, бо його нібито заснувала Катерина II. Одесса была основана Екатериной II. Но даже крайние националисты, по-моему, не решаются снести памятник основательнице города. Я вибачте, можна коротко, будете ви сьогодні підтримувати рішення по демонтажу пам'ятника Катерині? Так, звично, я казав вже це. Сам мер Труханов раніше не дуже підтримував ідею демонтажу пам'ятника, пояснюючи тим, що зростання ненависті до всього російського його в принципі обурює, а від знесення пам'ятника історія не зміниться. Згодом він пояснював, що його слова для іноземних медіа не так зрозуміли. Це у вас були такі якісь невірна інформація. Я казав, що я проти варварського зносу пам'ятника і що я не буду зносити цей пам'ятник, як намагались якісь там формування знести, розбити, розколотити, знищити. Цього в Одесі не буде. Я не змінився своїх поглядів, а те, хто мені там щось рисував з мене, який образ там ворога, і то їх такі особисті якісь фантазії, і вони пускай живуть своїми фантазіями. Да, і дійсно змінилися якісь, більш стали такими, ну, не красиво казати, агресивними. Но настрій відносно нашого ворога – це коли вбивають наших, коли вбивають українців, вбивають наших військовослужбовців, наше мирне населення. Це викликає обурення, це викликає ненависть, це викликає злобу. І це дійсно, ну а як ви, в кого воно може не з'являтися? Це у якогось, извините за таке вираження, в поца може, воно не одеське, вам скажу, не виражатися. Я підтримую те, щоб його знести взагалі. Да, власне, чому? Ну, тому що він є проросійський. І ви підтримуєте таке рішення? Я? Ну, если я, то я нет. А чого? Труханов навіть підтримав. Ну, а что это изменит? А чому ви проти демонтажа Катерині? Ну, красивый памятник исторический. Нам, так особо не принципово. Але мала погану репутацію, як на мене, тому можна їй стояти не тут. А де? Не знаю, Але десь кажуть, там. що Зараз нехай зносять. Нехай зносять. Тоді стояла і стояла, нікому не було діла. Руського, що є, ну... А не боїтесь? Одна депутатка, наприклад, казала, що це розізлить Путіна, якщо її демонтувати. Нам страти вже на Путіна, чесно. Нам уже чесно, Уже? да. Що його може розізлити, нам уже все рівно. Конечно, нет. Почему? Категорически. Но это памятник основателям города. И какое отношение ко всему происходящему это имеет, совершенно нелогичное, непонятное. Это лицо города. Бо пояснюють, що таким чином російська пропаганда спекулює, що оскільки російська імператриця заснувала Одесу, то це руський город. Причем тут пропаганда и русский город? Ну, была история, к истории надо относиться уважительно, ну, было и было. Был указ императрицы Екатерины об основании города никуда не деть, не выкинуть и не вычеркнуть. Але раніше тут все одно люди жили. Ну, хорошо, жили, но именно этот город построен, заложен, архитектура его устроение было при Екатерине, благодаря Суворову и всем остальным. Місто фактично існувало з 1415 року нерозривно протягом 600 років на цьому місці. Тому засновників в цілому виділити як конкретних персоналій для Одеси неможливо, бо у нас критерій відзначення віку міста – це перша згадка про нього в історичних документах. Це 1415 рік. На цьому місці якраз існувало і місто Кочубіїв, Хаджибей, якраз ця територія.
Тут колись був замок трошки далі туди з 4 вежами, середньовічний. Вона ніяким чином особисто не взяла участь в тому, щоб це місто стало тим, чим воно стало. Коли вона підписала указ про те, що тут треба поремонтувати гавань, і за цей указ потім вчепилися і почали говорити, що це заснування міста, то навіть в цьому тексті, в указі, немає нічого про заснування міста, бо там згадується Хаджибей, який вже існував. Вітаю, вітаю. Ну, ваші прогнози. Сьогодні будуть одноголосне голосування, чи таки багато ще депутатів буде проти? Я знаю, що декілька депутатів не хочуть голосувати, і тому їх не буде на сесії. Тобто всі, хто сьогодні прийде, це ті, хто за? Я думаю, що більшість підтримує. Тому що в минулому разі у нас було 17 голосів за, без фракції Труханова. Во фракції Труханова 20 людей. Для того, щоб прийняти рішення, потрібно 33 голоси. Тобто, якщо він скаже своїм депутатам голосувати, то рішення буде прийнято. Ось і все. Якщо його не знесуть депутати, то його знесе народ варварський. Наприкінці вересня одеські депутати провалили голосування за демонтаж Катерини. Серед них члени фракції Труханова. Але після багаторазових акцій протесту та інших перформансів в Одесі провели онлайн-голосування. Із майже 8 тисяч одеситів, які зареєструвалися для участі, більшість висловилася за демонтаж. Сейчас будем приступать ко второй. Ви, як я розумію, кинули зашморг на Катерину. Це ваша була рук справа. Так, так. Саме після цього ми побачили якісь кроки, вже дієві кроки з боку. Ваша оця акція, вона якось вплинула, вважаєте, на думку мера, який вплинув своїх депутатів? Насправді, так, медійна частина в цій інформаційній війні, вона дуже важлива. Змінилося суспільство теж. І мер побачив, що це питання, яке було винесене на соцопитування, вони набрали дуже багату підтримку саме з боку патріотичного частини суспільства. І я бачу, що він хоче цю партію свою «Довіряй ділам» залишити дієвою партією. Він зрозумів, що зараз для одеситів невигідно бути проти пам'ятника «за», тобто таке кон'юнктурне рішення? Так, це суто кон'юнктурне рішення і це політтехнології. Якщо сьогодні одесити висказали свою точку зору стосовно демонтажу і перенесення пам'ятника Катерині, значить ми тут, в цьому залі, ми повинні виконувати рішення і реалізовувати думки одеситів. Тому наші власні вподобання, наша точка зору – це все на кухні і це все вдома. Якщо не помиляюсь, ви раніше казали, що є небезпека, що таким демонтажем Катерини можна спровокувати реакцію масового бомбардування в Одесі. Я насправді не відмовляюсь від своїх слів. Я вважаю, що так звана опозиція і зробили піар на цій темі, і я вважаю, що такі питання сьогодні не час воювати з пам'ятниками. Якщо сьогодні час потребує того, щоб сьогодні дерусифіцирувати все, що сьогодні є фактором, роздражителем, то це треба робити. На 10-й місяць війни таки це питання дійшло логічного кінця, але коли його фізично переберуть з площі, поки не зрозуміло, попередньо проголосували поправку про тимчасове збереження його в художньому музеї. Перший пам'ятник Катерині з'явився в Одесі в 1900 році, але за 20 років більшовики його демонтували.
Другій версії Катерини тільки 15 років, і побачимо, наскільки Одеська міська рада оперативно виконує своє рішення про демонтаж, чим вона так буде схованою стояти ще роками, як, наприклад, це відбувається з декомунізованим пам'ятником Щорса у Києві. А коли фізично пам'ятник буде демонтовано? Найближчі дні чи це може Дивіться, бути потім? дивіться. От що хотілося б? Хотілося б, щоб ті, хто, знаєте, соревнування такі у нас, хто більш там щось зробить поганого. Тому я просив би, щоб не робили цього. Ми будемо поступово вирішувати це питання. Не просто зняти, звалити, а куди перенести і далі вирішувати, де воно буде. Тобто місяцями він може знаходитися на місці? Місяцями воно буде зносити, не треба будоражити суспільство. Все буде поступово, будемо вирішувати. Ви припускаєте, що, можливо, пам'ятник таки буде стояти ще цю зиму, і роботи з демонтажу, можливо, будуть таки наступного року? Я не можу щодо цього нічого сказати, тому що в рішенні самому не окреслено, коли саме буде відбуватися демонтаж. Ми готові прийняти його завтра. Як ви вважаєте, чи це не є ризиком, оскільки немає цього терміну, і сам мер натякає, не чіпайте пам'ятник без замів, тобто, що його можуть просто хтось пошкодити. Ми пам'ятаємо, що в Києві відривали. Ви розумієте, таку скульптурну композицію доволі складно пошкодити, насправді доволі складно. Плюс я сподіваюся, що я зможу, і ми від музею зможемо прокомунікувати, що те, що він зберігається в музеї, це не є сакралізацією цих скульптур. Це зовсім інше. Це дуже цивілізований європейський підхід до того, як про це говорити. Як ви ставитесь до рішення Одеської міської ради сьогодні було про демонтаж пам'ятника Катерині? Очень плохо. Чому? Труханов себя не оправдал. Он должен был отстоять памятник. Так він сьогодні сам сказав, що він за, пора. Так очень глупо, чего это? Что Екатерина? Это просто памятник. Мы что, ей поклоняемся? Ей что там, речи при ней? Просто красивый памятник. Так він тепер буде стояти в музеї. Ой, не задавайте глупых вопросов. Тут не в том, что это русский город, я считаю, а это история. И к истории надо относиться с уважением. Память ничего не виноват. А то, что Путин, А історія в тому, що Катерина заснувала Одесу? Так. Але історики вже зараз кажуть, що Одеса існувала ще з 15 століття, просто називалася по-іншому. Так глубоко историю не знаю. Ми з Херсонської. Ви з Херсонської області. А може, вашу думку, сьогодні Одеська міська рада проголосувала за демонтаж пам'ятника Катерині. Ви підтримуєте такі ідеї, що Демонтаж пам'ятника Пушкіну ще не проголосували? не проголосувала. Я відповів вам питання на питання. Тобто треба ще Пушкіна демонтувати? Його потрібно втопити в морі Чорному. Ми одеситів, які питали, вони кажуть, але Пушкін – це частина історії Одеси. Коли їм прилетить в Каховці, їм по башки, і коли людина буде лежати розірвана на куски, вони потім зрозуміють. Або вони стають частиною української культури, або вони їдуть, строять частину української культури в Сибірі. Тобто треба починати не тільки закінчити не Катериною, а продовжувати дерусифіковувати Одесу далі. Закон же є. Ні, проти Пушкіна нема поки. Закон України є. Про декомунізацію. Це все нехай приймають Верховна Рада, монобільшість. В чому питання? Після Катерини захочуть Пушкіна ініціативи зносити. Чи ви підтримуєте такі ініціативи? Пушкіна я не підтримую. І це буде, будь-день, будь-піща. Будемо дивитися. Тому що дурниць у нас вистачає, і дурних теж вистачає. Але треба здесь чітко визначитися. Тому що переосмислення такої історії – це переосмислення. Як би ми не хотіли, ми її не перепишемо. А переосмислити ми маємо. І ми це робимо. В Одесі аж 2 пам'ятника Пушкіна, а також є третій арт-об'єкт «Тінь Пушкіна». Проте, якщо по всій Україні Пушкінів активно демонтують, то для Одеси це питання надто складне. Провокації будуть.
але містяни знають, що під час війни треба бути спокійними і чекати перемоги. Ви б зараз не чіпали Пушкіна? Ні. Я вважаю, що Пушкін не має відносини до політики. Ну, давайте так, Пушкін, може він наш письменник? А чому вирішили, що він російський? Чому його повинен привласнити Путін? Ну, це так, я іронізую, але от моя така точка зору з дуже багатьох питань. Чи є вже в Одесі ініціативи демонтувати Пушкіна? Дивіться, є люди, які про це кажуть. Це проблема, тому що ось я там бачив, вчора знесли його в Анаїві. Ну, чесно кажучи, яке Пушкін має відношення до Анаїва? Ніякого. І тобто тут складне питання, тому що Пушкін – це, очевидно, маркер руського миру, тому що в кожному місті там радянська влада ставила пам'ятники Пушкіну, і Пушкіна використовують як такий типу прапор. Але на відміну від всіх інших міст України, Пушкін в Одесі був. І він про Одесу писав вірші. Дивіться, ще той Пушкін, який на Приморському бульварі, він був встановлений за гроші одеситів. Не за податки, не за бюджетні кошти, а одесити збирали гроші, коли він помер, для того, щоб його увічнити. І це набагато складніше, ніж Катерина. Знаєте, Катерина, вона катувала, Катерина, вона катувала український народ, вона там ввела кріпацтво, вона забороняла українську мову, там, вона вбивала багато людей. Пушкін нікого не вбивав. Спробував одну людину вбити, але не вийшло, на жаль.